Добрий вечір. Це тема дня в студії Аня Тарашевська. А тема нашого ефіру – оздоровлення дітей Миколаївщини. Літні канікули – для дітей радість, для дорослих – додаткові турботи. Куди відправити дитину, щоб і корисно було, і батькам по кишені. А ще бажано біля моря або у лісі на чисте повітря. Скільки сьогодні потрібно грошей для якісного оздоровлення дітей і наскільки безпечним є цей вид оздоровлення, ми дізнаємось у начальника відділу з питань оздоровлення дітей Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Смоквіни. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є пропозиції, питання, телефонуйте. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Микола Миколаївич, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно бачити вас в нашій студії, тим більше, що нам є про що говорити. Так. Адже оздоровлення дітей Миколаївщини турбує майже усіх дорослих Миколаївської області. Так? Дійсно, дійсно, це питання дуже доречно звучить, починаючи з 1 червня. І воно, в принципі, для нас закінчиться приблизно 27 грудня, коли до Миколаївщини повертається остання зміна з таборів, державних таборів «Артек» та «Молода гвардія». Тим більше, що ви людина, яка безпосередньо причетна для якісного та безпечного оздоровлення дітей Миколаївщини. Ви знаєте, до якісного та безпечного оздоровлення дітей причетне дуже широке коло людей, посадових осіб, інституцій, заходів тих організацій, які здійснюють безпосередньо заходи державного нагляду і контролю за саме безпекою, гарантуванням безпеки перебування дітей в наших дитячих оздоровчих закладах. Ну, в вашому обличчі усі ці люди сьогодні, друзі, у нас в студії, в обличчі Миколи Миколаївича Смоквіни. Микола Миколаївич, за даними Головного управління статистики Миколаївської області, в минулому році в області функціонували 257 дитячих закладів відпочинку. В цьому році щось змінилось? Можливо, додались нові місця для дитячого відпочинку? Ну, це цифра 257, вона складається з таборів, які розташовані в наших курортних зонах, це Очаківська, Рибаківська та Коболевська зони відпочинку. Ця цифра також, в цю цифру входять пришкільні табори та табори з мовним, та мовні табори. Ну, сьогодні можна сказати так, що принаймні в чисельному виразі безмінна цифра стосовно кількості позаміських дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, які безпосередньо працюють на в наших курортних зонах і приймають дітей на оздоровлення та відпочинок. Тобто нових не додалось? На сьогоднішній день нових не додалось. Так. А чи є робота в напрямку, щоб додавались нові заклади для дитячого оздоровлення та відпочинку? Я вважаю, що на сьогоднішній день роботу треба проводити для утримання – це окреме питання, а зміцнення матеріально-технічної бази існуючих таборів. Чому? Тому що цей ринок з надання послуг здоров'я та відпочинку, він не стоїть на місці і з кожним роком росте попит саме на надання якісної послуги оздоровлення та відпочинку. Тобто, починаючи, про що ми вже казали, з безпеки перебування дітей в закладах і закінчуючи якісним харчуванням, розміщенням, проведенням різноманітних заходів з культурного, розважального характеру. Тобто, це це комплексне завдання, комплексне питання для того, щоб зробити для дитини якісну послугу. А чи можете ви сьогодні сказати, скільки з цих 257 закладів приватні, а скільки державні? Основна кількість закладів, позаміських дитячих закладів, вони є приватною формою власності, основна кількість. Всі пришкільні табори, як би мовити, комунальної форми власності. Що стосується саме об'єктів дитячого оздоровлення, на території
Миколаївській області є 6 державних закладів оздоровлення та відпочинку. Миколаївській області 6. Приблизно 5 комунальних, і решта – це заклади приватної форми власності, які безпосередньо працюють на цьому ринку і надають ці послуги. Ось в Миколаєві прийняли порядок відправлення дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку за рахунок коштів місцевого бюджету. Що цей порядок передбачає? Це у вашій компетенції цей порядок? Я думаю, що це певно порядок цей прийнятий Миколаївською міською радою. Чому? Тому що наш порядок працює давно. По суті, у вас свій порядок? Так, але по суті структура цього порядку, вона не відрізняється. Що визначає цей порядок? Цей порядок визначає механізм надання путівок дітям, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Тобто, починаючи з переліку документів, які необхідно надати в орган, щоб він вирішив питання щодо надання такої путівки, і закінчуючи правилами збору, від'їзду дітей до табору і зустрічі після оздоровлення та відпочинку. Ось зараз нас дивляться і батьки, я так думаю, і виникає питання, які документи підготувати, щоб додати до вашої служби, і що потрібно, щоб все ж таки відправити дитину до дитячого місця відпочинку? Відповідно до статті 1 Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, законом визначені певні категорії дітей, які підпадають під таку назву «діти, які потребують особливо соціальної уваги та підтримки». В цю категорію входить ще одна категорія – діти пільгової категорії. Тобто діти, треба розрізняти питання, діти, які потребують особливо соціальної уваги та підтримки, і діти пільгових категорій. Це різні речі? Так, да, вони закон поєднав ці статуси, але якщо говорити про, наприклад, дитину… Але до кожної категорії так, треба ставитися так, окремо, так? Так, якщо ми говоримо, наприклад, про дитину-сироту або дитину з багатодітної та малозабезпеченої родини, і говоримо про дитину талановиту та обдаровану, і дитина з багатодітної родини, і дитина з талановита та обдарована, вони входять в коло дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Але ж дитина з багатодітної родини, вона є дитиною пільгової категорії. Її переваги більше. Дійсно так. І відповідно до законодавства, при вирішенні питання щодо надання путівки тій чи іншій дитині, повинен враховуватися в першу чергу соціальний статус родини, в якій проживає і виховується ця дитина. А чи існує в Миколаївській області цільова соціальна програма оздоровлення та відпочинку дітей 2018? Існує програма обласна, вона закінчує свій термін цього року. Вже закінчує? Вона, да, ця програма працювала 5 років. На сьогоднішній день ми готуємо проект нової програми, п'ятирічної програми. Це кожні 5 років так, підготовлюється так, така кожні програма? Кожні 5 років так? Приймається окрема програма, яка спрямована на вирішення питання, саме забезпечення дітей за оздоровленням та відпочинком. І вона в себе включає досить різні, досить складні питання. Чому? Тому що ми намагаємося при формуванні програми врахувати абсолютно всі пропозиції від всіх органів, які тим чи іншим колом причетні до сфери оздоровлення та відпочинку дітей і відповідають за ті чи інші питання, що пов'язані саме з розвитком цієї галузі. Тому ми надіслали вже листи до структурних підрозділів облдержадміністрації, до територіальних органів з проханням надати всі свої пропозиції, от що вони вважають за необхідно включити до цієї нової програми, щоб програма вона дійсно працювала, і на виході ми отримали результат. Ну добре, вони вам надсилають пропозиції, і хто займається тим, щоб ця програма виглядала так, як потрібно, і щоб враховувати усі дрібниці? Програма формується.
Так. Враховуються всі пропозиції. Потім програма спочатку виноситься на засідання профільних комісій обласної ради. Обговорюється там, обговорюється так? Кожне питання, обговорюється і приймається рішення. Або якесь питання виключити як неприроднє. Тобто, да, яке, ну, по суті, може не буде працювати, або його змінити, або додати ще певні питання, або доопрацювати. Да. Тобто це кропітка робота. Але я вважаю, що я на 100% впевнений в тому, що в грудні депутати проголосують за цю програму. І в Новий рік ми вже війдемо з новою програмою на 5 років, з цільовою програмою для наших діток. Так. Така собі п'ятирічка, так? Так, так. Ці програми приймаються на 5 років. Микола Миколайович, а будь ласка, скільки дітей цього року ви плануєте оздоровити? У вас є якась статистика? Якщо брати вгорі статистичні дані, то усіма формами активного відпочинку, відпочинком, оздоровленням планується охопити більше 20 тисяч дітей. Тобто це діти, які будуть охоплені оздоровленням та відпочинком за кошти обласного бюджету. Це діти, які поїдуть відпочивати за кошти місцевих бюджетів, це районні бюджети, це залучені кошти, тобто це всі джерела фінансування, не заборонені законодавством, які дадуть змогу отримати тій чи іншій дитині послугу з оздоровлення або з відпочинку, або послугу просто з, ну, отримати якусь послугу, принаймні, тобто 3-5 денно, тобто що стосується, ну, якщо ми говоримо про приватний сектор і про спонсорську допомогу, то тут ми не можемо казати про те, що обов'язково має бути або 14, або 21 день, як того вимагає закон. Тобто, якщо, наприклад, ми будемо казати про кошти обласного бюджету, ми забезпечуємо дітей оздоровленням з терміном перебування кожної зміни 21 день. 21 день? Да. Це державний відпочинок? Так, так. Також 21 день діти перебувають в державних таборах «Артек» і «Молода гвардія», які підпорядковані Мінсоцполітики України. Миколаївська міська рада, вони забезпечують дітей послугами відпочинку, це 14 днів. А це всі діти Миколаївщини чи виключно пільгової категорії? Тобто ті, хто потребує особливої турботи з боку держави? Бюджетним кодексом передбачено спрямування коштів місцевих та державного бюджету на забезпечення дітей пільгових категорій та дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Тобто, якщо казати про, опять же, знову ж таки, про заклади «Артек» і «Молода гвардія», в них існують власні положення, які регламентують порядок надання таких путівок. Чому? Тому що там є безкоштовні путівки, є путівки з доплатою 20, 30 або 50%, які сплачують батьки або законні представники дитини. Що стосується путівок, які надаються нами або надаються Миколаївською міською радою, вони є виключно безкоштовними. Для батьків, для дитини ця путівка є безкоштовною у разі надання документів, які підтверджують статус дитини та її право на отримання такої путівки. Оздоровлення та відпочинок дітей конституційно захищено державою. Чи може держава гарантувати якісний та безпечний відпочинок дітей країни? Таке філософське питання. Дуже доречне питання. Я вважаю, що держава робить все для того, щоб дійсно відпочинок дітей був якісним та безпечним. На прикладі Миколаївської області скажу, що великим плюсом на сьогодні є те, що наші об'єкти дитячого оздоровлення та відпочинку почали приділяти значну увагу питанням особливо пожежної безпеки, техногенної безпеки, питанням охорони праці як працівників, так і залучених сезонних робітників, які працюють в сезонні роботи. І це дуже-дуже-дуже гарно, тому що ви знаєте, що цьому передувала трагедія в Одеській області, яка сталася, але ж принаймні після часткового дозволу на перевірки
працівниками ДСНС були здійснені окремо поряд з нашою обласною комісією, вони здійснювали свої заходи з перевірки цих дитячих об'єктів. І вже тут поставало питання, або власник закладу отримує на руки позов на закриття об'єкту, або починає робити ті вимоги, які те, що вимагає закон, це для того, щоб об'єкт цей працював і приймав групу дітей. Це дуже широке коло питань, починаючи від мовні блискавкового захисту, закінчуючи питаннями наявності сигналізації, наявності відповідних обробок, якщо це дерев'яні, наприклад, конструкції. Тобто це питання пов'язані з проходженням всіляких інструктажів, над отриманням людьми дозволів, які безпосередньо відповідають на цих об'єктах за роботи підвищеної складності, що може призвести до якихось подій нестандартних. А, будь ласка, чи може родина зі середнім достатком розраховувати на державну допомогу для того, щоб оздоровити дитину? Я так скажу, що питання, на мій погляд, не в середньому або ще якомусь достатку. По-перше, дитина має бути якогось статусу. Так? Обов'язково, або, так? Або якщо, да, якщо, якщо є можливість отримати безкоштовну, наприклад, путівку, так, або путівку з якоюсь оплатою частковою, на прикладі Молодої гвардії та Артеку, 20% путівки, 30% та 50% вони також надаються дітям талановитим та обдарованим. Але, наприклад, якщо путівка з оплатою 20%, вона може надаватись дитині переможцю міжнародного фестивалю або змаганню, або ще якогось заходу, це перше, друге, третє місце. То, наприклад, путівка з оплатою 50% – це може отримати дитина із районною грамотою, або обласною, або міською. Тобто це питання, тобто, питання статусності. Да. Я зрозуміла. Тобто дитина повинна мати якийсь статус, щоб її батьки могли розраховувати на державну допомогу так, для так, якісного так, відпочинку дітей. Так. А якщо казати про приватне забезпечення, так, родина може сама обрати будь-який дитячий заклад, домовитись з керівництвом і, наприклад, завести дитину або на 5, або на 7 днів, або на 14, тобто ну, вже в приватному порядку вирішувати ці питання, якщо дитина, наприклад, не має ніякого статусу. До 2014 року, коли питаннями оздоровлення та відпочинку також займалися органи соцстраху. Вони оздоровлювали дітей, незважаючи на статуси, але дітей, батьки яких були офіційно працевлаштовані. І, тобто там не вимагалось, не вимагалась наявність статусу дитини, але вимагались трошки інші питання. Питання легального працевлаштування батьків і сплати їм відповідних внесків. Миколай Миколаївич, у нас є відеосюжет, який зробив мій колега Федір Бондар. Наприкінці травня він був у дитячому оздоровчому центрі «Орлятка», якому в цьому році виповнилося 50 років. Але, на жаль, ми не встигнемо його побачити, адже часу не вистачить. Втім, там йшлося про недоліки, які існували. Будь ласка, сьогодні усунуті ці недоліки? Там були проблеми з пожежними? Обласна комісія здійснювала... Адже завтра вже Орлятко приймає першу так, зміну? Так, дійсно, завтра в Орлятко заїжджає 380 дітей в цей заклад. 31 травня ми обласною комісією приймали цей заклад. По пожежній безпеці, дано дозвіл на роботу закладу. Питання щодо виконані приписи Держпродспоживслужби, виконані рекомендації управління охорони здоров'я облдержадміністрації щодо забезпечення лікарським складом заклад, тому що це все ж таки дуже великий заклад і принаймні до 600 дітей буде постійно знаходитися в ньому. Тобто, Це велика кількість дітей, треба ретельно працювати. І так, проведено велику роботу.
велику роботу проведено, але, на мій погляд, проводити треба ще більше роботи. Тому що заклад сезонний, заклад дуже великий, і заклад постійно потребує вкладень в ті чи інші моменти, тому що постійно, ви знаєте, що основні засоби, вони не стоять на місці, вони знищуються природньо, тому що є певні... Звичайно, нічого певні, не стоїть на певні, місці. Певні є все строк, тече, все строки змінюється. Праці, да, тих та інших елементів, конструкції, тому такі великі потужні заклади, вони вимагають дуже, дуже великих капіталовкладень. Крім Орлятко, який знаходиться в Рибаківці, є ще дитячо-оздоровчий табір «Паруса» в Очакові, так? Так, так. І Вітрила. І, будь ласка, було державою виділено скільки коштів на цей літній оздоровчий період? У нас саме для Орлятко і Вітрила? Так, дуже коротко, на Вітрила приблизно 2,5 мільйони, на Орлятко до 9 мільйонів. Достатньо? На ваш погляд? Грошей не вистачає завжди. Грошей? Чим більше, тим краще. І за рахунок збільшення грошових вкладень буде зростати і технічна складова, і буде зростати саме якість послуги. Ну що ж, будемо сподіватися, що грошей все ж таки для якісного і безпечного відпочинку дітей у держави, у нашій Миколаївській області вистачить. Друзі, сьогодні ми спілкувались з начальником відділу з питань оздоровлення дітей Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Миколою Смоквіною. Ми обговорювали питання оздоровлення дітей Миколаївщини. Наш ефір завершено. На все добре.